Вас вітає Київський метрополітен. Станція Мінська. Станція Оболонь. Станція Площа Льва Толстого. Перехід на станцію Палац спорту. Обережно, двері зачиняються. Наступна станція – Либідська.
Обережно, двері зачиняються. The doors are closing. Наступна станція Святошин. Next station, Святошин. Thank you.
Дякуємо вам, що скористалися послугами Київського метрополітену. Поїздалі не їдуть. Звільніть, будь ласка, вагони. Виходячи з вагона, не залишайте своїх речей.